штучки, розклад та уроки на вулиці. В МОЗ назвали нові правила навчання в школах. З 1 вересня заклади освіти мають дотримуватись певних карантинних обмежень. Чи готові до них школи Дніпра? В студії відкритого розповість провідна спеціалістка Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Юлія Догіте. Вітаємо вас у нас у студії. Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, які основні карантинні обмеження діятимуть в навчальних закладах Дніпра? Кажуть, тепер носити маски не обов'язково. В першу чергу хочу зазначити, що керівники закладів освіти міста розробили тимчасовий порядок організації освітнього процесу, який передбачає алгоритм допуску працівників та учнів до закладу освіти, також маршрути руху у закладі і особливості організації освітнього процесу, режим організації харчування, роботи групи продовженого дня. Щодо масок, для перших-четвертих класів це дійсно зараз не обов'язково. Потім для 5-11 класів маски потрібні, коли вони рухаються коридорами. Тобто під час уроку маски не потрібні. Вони не мають займатися в масках. Сьогодні також Міністерство охорони здоров'я розповів, що і вчителям у зеленій зоні не потрібні маски під час проведення уроку, але в постанові 50 головного санітарного лікаря це не зазначено. Потім, в свою чергу, департаментом гуманітарної політики вже поставлено в комунальні заклади освіти міста, де засоби та засоби індивідуального захисту. Також очікується поставка ще на дезінфікуючі засоби для рук, паперові рушники, підставки під дезінфікуючі засоби, порошок для чищення поверхень, рідке мило, пакети для сміття. А розкажіть, чи буде в школярів 1 вересня традиційна лінійка? Чи, можливо, є якісь альтернативні варіанти святкування Дня знань? Традиційної лінійки не буде, тому що в умовах адаптивного карантину необхідно дотримуватись соціального дистанціювання, запобігати скупченню людей. Свято першого дзвоника прийде у закладах освіти в іншому форматі, і це визначається безпосередньо адміністрацію закладу освіти. Але було таке пропозиція від Міністерства освіти і науки України провести інтерактивний урок щодо коронавірусної хвороби COVID-19 та правил безпечного навчання під час карантину. А зараз наша область, відповідно Дніпро, знаходиться у найм'якшій карантинній зоні – зеленій. Якщо ми опинимось в помаранчевій чи червоній, якось зміняться обмежувальні карантинні заходи у школах? В помаранчевій зоні буде одна вимога – це для вчителів, щоб вони носили захисні щитки. А для учнів будуть однакові вимоги і в зеленій, і в жовтій, і в помаранчевій зоні. Червона зона – це той карантин, який був раніше. Добре, а чи зміниться в нашій зеленій зоні якось навчальний розклад, формат проведення занять? Так, за умови організаційного процесу у дві зміни. Це не обов'язково, що це буде такі дві зміни, як зранку і десь 13-14. Це може бути і об 10-11. Це все залежить від директора, від адміністрації закладу освіти. Залежить від архітектури будівлі, від чисельності учнів у школі. Тобто самі вже директори визначають, як краще відрегулювати цей процес. Які карантинні обмеження стосуватимуться вчителів? Перед початком робочого дня працівникам закладу освіти здійснюється температурний скринінг. Працівники з ознаками гострого респіраторного захворювання або підвищеної температури вище 37,2 до закладу не допускаються. Температурний скринінг проводить медичний працівник закладу або відповідальний, зазначений згідно наказу у школі, згідно наказу директора. Здається, різницю між карантинними обмеженнями між старшою та молодшою школою ми вже говорили. Так, ще раз хочу повторитися, що це для перших-четвертих класів маски не обов'язкові навіть у коридорах. Тобто дитина може заходити до школи без маски. І не тільки буде один вхід до школи, мають бути там всі виходи і входи мають бути залучені до процесу, тобто це і аварійні виходи. Ну, якщо велика чисельність учнів у школі, тобто директор передбачив, що буде два виходи або чотири виходи, це вже залежить від самої школи.
А от що буде із класом, в якого виявлять учня хворого на коронавірус? Весь клас має піти на самоізоляцію. Чи практикуватимуть у нас змішані форми навчання – онлайн та офлайн? Перше, буде очна форма навчання. Всі діти будуть сидіти за партами. Онлайн, можливо, має місце бути, якщо вчитель хоче працювати онлайн поза школою, я не знаю, може перевіряти онлайн домашнє завдання. Ну, але діти почнуть навчатися у школі за партами. Добре, дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую вам також. Сьогодні в нашій студії була провідна спеціалістка Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Юлія Дуогіте. Говорили про новий навчальний рік і яких змін чекати учням та вчителям через пандемію коронавірусу.